Вперше жителі Старого Мартинова Галицького району долучилися до участі у конкурсі міні-грантів від компанії ДТЕК «Громада своїми руками» ще 2 роки тому. Я дуже втішилась, коли на нашу сільську раду виділили певну, певну суму, 25 тисяч гривень, на наш перший такий проект, міні-проект «Ластівка», це дитячий майданчик. На сьогодні майданчик уже встиг стати улюбленим місцем відпочинку сільської дітвори. До речі, знаходиться від неподалік від клубу, зовнішній ремонт якого теж провели за підтримки компанії ДТЕК. Нам поставили цей майданчик, і ми дуже дякуємо. Тепер ми можемо де приходитись, гратися. І ось 2 нові перемоги у конкурсі проєктів – стадіон для чемпіонів і вишиванка для росинки. Завдяки останньому і вдалося придбати сценічні костюми, у яких тепер виступають юні аматори. У нас є дитячий колектив, називається «Василечки», а дорослий наш колектив, дівочий вокальний ансамбль, називається «Росинка». І з цього року завдяки проєкту «Громада своїми руками» ми виграли проєкт на оці костюми. Вишиванки для росинки – це якби проєкт від мого серця, тому що я цих дітей, коли я перший раз почула, як вони співають, я зрозуміла, що їх конче одіти в костюми, бо вони на це заслуговують. З цим важко не погодитись, бо виступи росинки завжди приваблюють шанувальників української народної пісні. Самі ж дівчата радіють можливості виступати у нових костюмах і пишаються своїм колективом, у якому співають з раннього дитинства. Ми дружні, ми щирі, ми любимо одне одного, багато любимо співати, голосисті всі. В цьому колективі мені подобається те, що ми організовані всі. Їздимо на різні свята, конкурси і так далі. Завжди після школи прибігають, репетиція на першу, на третю, 10 разів запитають, коли, що, і тако потихоньку починаємо з маленьких до великих. Така ініціатива дорослих стала приємним дарунком для дітей. І таку активність громад і місцевої влади завжди готові підтримати у компанії ДТЕК. Взагалом компанія на таку соціальну корпоративну співпрацю виділила в цьому році понад 1 мільйон гривень, 1 200 тисяч гривень, якщо так бути відвертим, 600 тисяч для району і 600 тисяч для міста. Загалом ініціативні мешканці Галицького району подали на конкурс 23 проекти, 16 з яких отримали перемогу.